Коломбійському місті Сутар-Мачан, що неподалік від столиці Боготи, відбулося яскраве святкування закінчення збору врожаю. Традиційне свято має назву Томатіна і відзначається раз на рік у перші вихідні літа. Тисячі місцевих жителів і туристів зібралися на полі на околиці міста, куди вантажівками підвезли кілька тонн помідорів. По команді натовп збігся до купи овочів і влаштував томатну війну.